Президент України Володимир Зеленський позитивно оцінив вчорашню розмову Байдена-Путіна, на якій йшлося про недопущення можливого повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Детальнішу оцінку переговорам глава держави дасть після розмови з американським лідером, яка запланована на завтра. Про це Володимир Зеленський заявив на спільному брифінгу з прем'єром Хорватії Андреєм Пленковичем. За словами президента, перемога України в тому, що США завжди підтримували і нашу країну, і наш суверенітет, і незалежність. Причому ця підтримка була і від республіканців, і від демократів. Найголовніше ж те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави.